їх першочерговим основним завданням є стабілізація пошкоджених автомобілів опорними клинками, де блокування потерпіли за допомогою аварійних тварин. Також на реагування на події з небезпечними речовинами, які визнані. Позорне фотопробки для особових складів та за допомогою спеціального обладнання проведе блокування витоку небезпечної хімічної речовини. Зараз ви зможете спостерігати, як рятувальники першочергових дій, а саме рятування потерпілих, які знаходяться в автотранспортних засобах. Разом з іншими автомобілями до місця дорожньо-транспортної пригоди прибувають бригади медицини катастроф. Рятувальники приступають до проведення спеціальної операції по виявленню потерпілих. За допомогою ідеологічного контакту рятувального обладнання та автозвучки рятувальники здійснюють реформовані підступи. Ви можете також спостерігати, як рятувальник з метою запобігання загорання розлитого палива. Як ланки, які вийшли з непридатного для дихання середовища, здійснюють виніс та ноші потерпілих та передачі їх у собою. Паралельно пошуковими ланками пожежних рятунків. Ви можете спостерігати людей, які не можуть самостійно пересуватися, евакуюють за допомогою. Рятувальники на сьогодні рятувальні операції ви можете спостерігати роботу і всіх рятувальників з евакуації потерпілих за допомогою альпінійського спеціальної ноші. Монтується спеціальна система спуску з використанням альпінійського спорядження. Ви можете спостерігати, як здійснюється спуск травмованого.